Із загиблим українським захисником, молодшим сержантом 5-ї окремої Київської штурмової бригади Олегом Філоненком прощаються у Свято-Георгіївському храмі. До того, як пішов на війну, каже його друг Анатолій, Олег працював вантажником, пішов захищати рідну землю у 52 у травні цього року. В армію він хотів сам йти. Ну, ТЦК його зустріло, каже, чого ви самі не прийшли? Він каже, я думав, що я старий, мене не візьмуть. А як ви? Він каже, з удовольствием піде воювати. У воїна, каже, залишилася сім'я, донька та дружина. Сказала жінка його, що попав він під артобстріл. Олег Філоненко підтримував рідних, розповідає його родич Володимир Кливанський. Я був за кордоном, він допомагав моїй сім'ї виживати. От він такий був, ну, далекий родич. Ну, він допомагав завжди. Ну, все, що міг, допомагав всім, ну, всім буквально. Він і на роботі, і вдома. Загинув Олег Філоненко, за словами родича, на Донецькому напрямку. Дуже справедливий, ну, і дуже добра людина. Він загинув, щоб ми жили. Олега Філоненка поховали на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.